один українець загинув внаслідок потужного шторму «Глорія», який вже четверту добу лютує в Іспанії. Це 55-річний чоловік, який жив у Валенсії. Загалом стихія забрала життя 9 людей. Ураган приніс пориви вітру швидкістю до 130 км на годину, зливи, снігопади, аномально низьку температуру. У Барселоні жителі насилу пересуваються вулицями. Усюди розтрощені мотоцикли, повалені дерева. На набережній булижники, пісок, гірські райони країни засипало снігом і через рясні опади заблоковані понад 2,5 тисячі кілометрів автодоріг. Це один із найлютіших штормів, які мені довелося пережити. Вода підступила до трейлера. На щастя, рятувальники прибули вчасно. Жахлива ніч і жахливий день. Ми не бачили сонця вже кілька днів.